На часі новини продовжуємо інформувати про події середи. В студії Олена Кем'яняш, вітаю. Завідуючу відділенням анестезіології та інтенсивної терапії Старокостянтинівської райлікарні Валентину Поліщук нині звільнили з посади. Її відставки вимагала частина колективу медзакладу сьогодні під час страйку. На думку представника протестувальників, лікаря-анестезіолога Володимира Гавенка, саме через керівника останні півроку з відділення звільнилися 5 лікарів та 9 медсестер. Вона, каже Володимир Гавенко, тиснула на підлеглих. Екс-завідувачка анестезіологічного відділення Валентина Поліщук звинувачення відкидає. Всі завідувачі Старокостянтинівської центральної районної лікарні, хірурги, гінекологи, анестезіологи, весь реанімаційний, це реанімаційне відділення. У зв'язку з тим, що відділення реанімації склалась така морально-психологічна атмосфера, яка привела до того, що з відділення реанімації звільнилося 5 лікарів на протязі півроку. Звільнилося 9 сестер-анестезісток. Головний лікар півроку не мав за що мене звільнити. В кінці кінців пішов в відпуск. Прийшов його замісник у лікувальній роботі. Сьогодні зачитав мені наказ про звільнення не тільки з посади, але й з роботи. Мене кілька місяців шантажували, що напишіть заяву по власному бажанню звільнення, звільнення з посади. Якщо є за що звільнити, звільняйте. Більше про конфлікт у Старокостянтинівській центральній районній лікарні розповість Юрій Курочка у випуску новин о 19-й. А доти продовжуємо. Більше сотні хмельничан прийшли вшанувати пам'ять жертв концтабору «Шталаг-355». В часи Другої світової війни він розміщувався на території 19-ї ракетної бригади у мікрорайоні Ракове. За словами провідного наукового співробітника Хмельницького обласного краєзнавчого музею Сергія Єсюніна, під час окупації тут загинули майже 65 тисяч людей. Представник Українського благодійного фонду пошуку пам'ять Анатолій Каназюк, розшукуючи могили своїх дідів, знайшов і картки закатованих у шталагу військовополонених. На картках є номер шталага лагеря до військовополонених або концтабору. Йому дали найменування – «Шталаг-355». Так от, коли в 44-му році визволяли це Проскурів, 25 березня 44-го року, зайшли війська НКВД. Отут знайшли останки, так називаємо, в одній братській могилі було 20 тисяч воїнів, а ще в могилах було в общій сложності ще 45. Аркадію Вайнеру 91. У роки Другої світової війни він пережив 3 нацистські гетто, одне з яких у Манівцях Красилівського району. Про це чоловік розповідає своїм онукам, правнукам і молоді. Щоб вони ніколи не забували і знали, що таке геноцид, слово геноцид, і передавалося з покоління в покоління. Це наш святий обов'язок живих перед мертвими. Червоно-чорний прапор вивішуватимуть в обласному центрі поруч із державним. Підніматимуть його 11 разів на рік. Таке рішення ухвалили сьогодні на сесії Хмельницької міської ради. Проголосували за нього 33 із 35 присутніх у залі депутатів. Червоно-чорний прапор вивішуватимуть з нагоди дат, пов'язаних із визначними подіями національно-визвольної боротьби та вшануванням пам'яті героїв. Його підніматимуть біля адміністративного будинку Хмельницької міської ради, а також на будівлях, у яких розміщуються органи місцевого самоврядування. Рекомендують вивішувати червоно-чорний стяг і підприємствам, установам і організаціям, незалежно від форм власності. В сервісному центрі МВС у Хмельницькому сьогодні рятували людей та гасили умовну пожежу. Тут відбулося одне із навчань, які надзвичайники краю проводять на об'єктах з масовим перебуванням людей. Як розповів заступник начальника оперативно-координаційного центру Головного управління Держслужби з надзвичайних ситуацій Андрій Дідур, за легендою, загоряння виникло в архіві на другому поверсі. Рятувальники, що прибули на виклик, евакуювали працівників та відвідувачів з приміщення і приступили до ліквідації умовної пожежі. Усього в навчаннях взяли участь 22 надзвичайників та 5 на 5 одиницях пожежної та спеціальної техніки.
Працівники в РЕМО показали належну підготовку, вони дійсно провели оповіщення Державної служби надзвичайної ситуації, дали чітку адресу, дали чітку інформацію про пожежу. Також було організовано працівниками РЕМО оповіщення безпосередньо всього особового складу, який знаходиться в даному приміщенні, проведено евакуацію. Після чого прибули підрозділ Державної служби надзвичайної ситуації, де була задіяна спеціальна техніка, і також було проведено рятування людей за допомогою автодрабини, було проведено рятування, подача стволів на гасіння пожежі за допомогою трьохколінчатої драбини, а також розгорталися сили і засоби для успішної ліквідації даної пожежі. Під варту взяли групу з 4 осіб, яких підозрюють у пограбуванні помешкань хмельничан. Про це повідомила прес-секретар Хмельницького міськрайонного суду Алла Плінська. За її словами, особи представлялися працівниками служби газу. Під приводом перевірки газової системи заходили до квартир, викрадали там цінні речі та гроші. Їм інкримінують групові крадіжки у великих розмірах. Якщо вину підозрюваних доведе суд, їм загрожує від 7 до 12 років позбавлення волі з конфіскацією майна. Зараз підозрювані перебувають під вартою. Одночасно рішенням суду їм визначено суму застави в розмірі понад 80 тисяч гривень кожному, повідомила Алла Плінська. До інших тем. Школа волонтерів втретє запрацювала у Хмельницькому. Впродовж місяця її учасників, а це молодь від 15 до 20 років, навчатимуть основ волонтерської діяльності, проектного менеджменту та розробці власних проєктів. Заняття проводитимуть двічі на тиждень, повідомив організатор створення школи, голова громадської організації «Молодь за краще майбутнє» Владислав Гребенюк. За його словами, відбирали учасників за онлайн-анкетуванням. Успішно пройшли відбір і стали учнями школи волонтерів «40 хмельничан». Вони зможуть побачити дієвий державний апарат, подивитися, генерувати якісь власні ідеї, приносити новий молодіжний подих в ті міські проекти, які вже відбуваються, якісь нові ідеї. Саме в цьому ми робимо акцент. Крім того, ми не обмежуємо людей в тому, щоб вони працювали з АТО, з шпиталями, ми тільки допомагаємо це робити. Виставка робіт майстра народної творчості Оксани Авдикович відкрилася у відділі мистецтва обласної наукової бібліотеки. Як розповіла заввідділом Неля Томаля, мисткиня родом з Тернопільщини. З 1995 року викладає у Волочиській дитячій школі мистецтв. Працює Оксана Авдикович у галузі народного малярства, декоративного розпису та сакрального мистецтва. В експозиції представлено 12 робіт. Триватиме виставка до 10 травня. Півтори сотні спортсменів з міст та районів Хмельниччини сьогодні бігали легкоатлетичний крос. Відбувалися змагання в лісовому масиві поблизу Хмельницького. Учасники 6 вікових груп долали дистанції від 500 до 5000 метрів. Старти і фініші бачила Світлана Поробок. 12-річний спортсмен зі Старої Синяви Віталій Ткачук за віковою категорією «молодший кадет» у забігу на 1000 метрів фінішував першим. Хлопець каже, на районних змаганнях бігає зі старшими від себе атлетами, тому сьогодні йому не було важко. Конкуренції, говорить Віталій, йому склав найближчий переслідувач на дистанції його земляк Микола Наконечний. Легко бігти зі своїми роками і показувати добрі результати. Також зі мною приїхав із Старої Синяви Коля Наконечний. То він прибіг другий, то він теж показує досить добрі результати. На обласний чемпіонат з кросу приїхали не з усіх районів, каже президент Федерації легкої атлетики Хмельницької області Олександр Прокопов. Старти, як ми проводимо сьогодні, вони дуже важливі, тому що це є підготовкою до основних змагань, до чемпіонатів України. Кількістю учасників ми, в принципі, не дуже задоволені, бувало і більше. Головний суддя чемпіонату Микола Балицький каже, учасників менше, ніж зазвичай, бо на те є причини. У кам'янчан, які демонструють високі результати в цьому виді спорту, завтра змагання. А кілька інших провідних спортсменів, говорить головний суддя, тиждень тому брали участь у командному чемпіонаті України з легкоатлетичного кросу. Ці змагання взагалі проводяться після чемпіонату України. В цьому році був командний чемпіонат. В Одесі проводився. Наша команда Хмельницької області зайняла перше місце. Це великий успіх. Вихованка Полонської спортивної школи Ангеліна Бондар в особистому заліку на чемпіонаті України з кросу була другою. Я бігла кілометр, це було 3:20, але це було з падінням. Та часто так трохи результат поганий. Друге місце. На обласному чемпіонаті Ангеліна мала ту ж дистанцію – 1000 метрів і була першою. Спортсменка каже, регіональні змагання зазвичай виграє. Якщо вважати обласні змагання, то останнє время так. А от на Українах не дуже часто, але стараюсь.
Півтори сотні учасників шести вікових груп долали дистанції відповідно до віку і статі – від 500 метрів до 5000. Світлана Поробок, Юрій Чорний. Новини Поділля Центр. І це всі новини на цю пору. Побачимось.